ще прикладна наука і фундаментальна наука – це дві різні речі. Але я сподіваюся, що все-таки я зможу навести декілька цікавих прикладів, цікавих фактів, які, я сподіваюся, дуже теж будуть корисні для цієї публіки. В мене буде декілька прикладів, суто з особистого мого досвіду, який проводити, буде тепер набагато технічних деталей, на жаль. Але технічні деталі необхідні, щоб розібратися в проблемі досконало. І це робить індустрію сильною, тому що ми розбираємося і мусимо розбиратися в кожній деталі. Ви побачите на декільких прикладах, як це в нас працює. Але спочатку кілька слів за мене особисто. Я закінчив Київський університет Тараса Шевченка, радіофізичний факультет. Навчався в аспірантурі в Інституті фізики на підпровідників. Після аспірантури, як це може показатися не дивним, але я знову повернувся в університет, університет Ульма, міста Ульм, де, до речі, народився Альберт Ейнштейн. І в університеті я отримав другий магістр в комунікаційних технологіях. Вільний від лекцій час я працював через дорогу в дослідницькому центрі корпорації Daimler Chrysler. На той час корпорація цікавилась не тільки мерседесами, а й мікроелектронікою. Я саме там розробляв надшвидкісні транзистори. Після закінчення університету в Ульмі я працював на фірмі Infineon Technologies, це вже Siemens Semiconductor в Мюнхені. Теж працював в департаменті розвитку нових технологій. І в 2003 році я переїхав в Базель, де отримав позицію в університеті міста Базель. В Базелі я переважно займався фізикою нанорозмірних структур для енергозбереження. І в 2009 році компанія Glass-Trösch запропонувала мені очолити один з проєктів, а згодом і весь R&D, весь дослідницький сектор цієї компанії. Як я вже сказав, всі мої приклади, які я буду надавати в моїй доповіді, всі вони базуються на особистому досвіді. Тому я хотів би кілька слів сказати за компанію, щоб ви краще розуміли, чим саме я займаюся, чим саме займається компанія. Компанія заснована була більше ніж 100 років тому в Швейцарії. Це належить сім'ї Трьош. В четвертому поколінні управляються представниками. Маємо вже так, в четвертому поколінні. Компанія об'єднує приблизно 70 груп по всьому світу. Зокрема, ми маємо 9 заводів в Україні, маємо виробництво в Америці, але переважно це Європа. На даний час в компанії працює близько 5 тисяч співробітників. Що ми робимо? Це майже зрозуміло з назви Glass-Trösch, тобто Трьош – це фамілія, Glass – це скло, ми займаємося склом. Ми виробляємо скло, приблизно 10% європейської потреби. І це скло йде на заводи по нанесенню тонких плівок для будь-яких, для різних бізнес-юнітів, за які я зараз якраз розкажу. Це, по-перше, архітектурне скло. Це скло, яке зберігає енергію, це скло, яке захищає нас від сонячного випромінювання. Це скло для внутрішнього споживання. Це може бути і столи, це може бути і меблі, це може бути і кухня тощо. Це скло для бізнес-лайнерів, скло для гелікоптерів, скло для надшвидких поїздів. Ми виробляємо саме високотехнологічну частину. І четвертий наш бізнес-юніт – це скло для дисплеїв. Багато хто в сучасних машинах бачив Central Information Display. Або це може бути навіть банкомат для грошей, або Information Tableau в аеропортах. Тобто ці чотири бізнес-ерея або бізнес-напрямку, куди ми спрямовуємо наше скло. І будь-який продукт з цих напрямків вимагає не просто скло, а вимагає скло з певними функціями. Тобто архітектурне скло вимагає скло, яке захищає нас від сонця, або є термозахисним, не випускає тепло з хати.
Дисплеї вимагають скло, яке самоочищується, але яке не лишає ніяких відбитків пальців або вбиває бактерії. І ці всі ефекти, вони досягаються за рахунок наноструктур, нанорозмірних структур на поверхні скла. І саме дослідженням цих структур, пошуком нових структур, пошуком нових наноефектів і займається МІА-РНІ. Перше питання, яке я хотів би освітити, взагалі, навіщо індустрії R&D? Навіщо індустрії, дослідницька частина, яка є досить дорога, платити зарплати, треба мати дороге обладнання. Це для компанії це фінансові витягання, якщо є багато університетів. Є такий закон бізнесу. Я думаю, економістам це закон знайомий. Він каже, never change winning horse. Якщо в мене є робоча лошадка, яка працює, то на що щось міняти? Вона заробляє бізнес гроші, добре. Але ситуація може змінитися. І всі ситуації ця лошадка вже не виграє. Напевно, що виграє якась інша тварина. Це дуже такий ілюзорний приклад, але я вам наведу реальний приклад. Кожен з нас або бачив, або тримав в руках стару грамофонну пластинку. Менше ніж через 100 років грамофонку пластинку витиснули касети, після яких прийшли CD, після яких прийшов iPod, згодом iTunes, Spotify. Тобто менш ніж за 120 років потреба в музиці слухати музику в принципі не змінилася, але змінився стиль її слухання. Змінилися умови ведення бізнесу. Багато компаній, які виробляли касети, зараз вже взагалі не існують. Тобто для кожної компанії, для будь-якої індустрії, в принципі, зрозуміло, що research, дослідницька робота – це є забезпечення майбутнього. Воно має бути. Кілька цифр я взяв просто в інтернеті для цікавості. Скільки компаній, приватні компанії втрачають на дослідницьку діяльність? Такі високотехнологічні концерни, як Intel або La Roche, витрачають 20% від продаж. 1 мільярд доларів в рік. Приблизно 2,5 мільйона доларів на день іде на R&D. Більш консервативні компанії, такі як AGC і SoundGoBear, компанії теж займаються склом, тому маються цифри, витрачають 1, 2, 8%. Але все одно дуже великі гроші. Це показує, що компанії в цьому зацікавлені і вони інвестують в своє майбутнє. Але компанії, але гроші, звичайно, це є необхідна річ. Технологічні розробки не можна створювати без високотехнологічного обладнання, яке досить дорого коштує. Але не гроші роблять дослідження. Думаю, що всі знають цю людину. Мені дуже подобаються слова. It's not about money, it's about the people you have. Не гроші головне, головне люди, які роблять дослідження. Це саме головне. Гроші створюють їм умови. Але творити інновації, творити нові продукти – це роблять люди. Тому для будь-якої індустрії дуже важливо мати доступ до гарно освічених людей. Це перед вами карта Швейцарії. Дивіться, скільки тут університетів. Ми маємо дві вищі технічні школи. В Цюріху одну маємо в Лозанні. В університеті в Сен-Галені, університет в Базелі, університет в Нойшателі, в Берні, університет в Лозанні, в Женеві. Але це ще не все. В Швейцарії дуже багато, це не вища технічна школа, а це технічна школа. Це те, що, напевне, вище університету, але вище ПТУ. Їх більше 50. Вони розділені на 5 регіонів. Але якщо трошки порахувати, скільки в кожному регіоні, то всього буде десь приблизно 50 або 55 штук. В одній Швейцарії ми маємо велику кількість університетів. Це великий потужний ресурс для індустрії, яка займається R&D. Саме тому в Швейцарії багато дослідницьких центрів компаній, таких як IBM або Google,
Roche, Novartis, Swatch, Nestle, Logitech. Ці всі компанії мають свою R&D в Швейцарії, тому що вони мають доступ до дуже мотивованого персоналу. Якщо ми розглянемо Global Innovation Index, це складний дуже індекс, який розраховується приблизно 80 параметрів. Публікації не є важливим в цьому Global Index. Головний імпакт на цей індекс – це є приватна індустрія. І Швейцарія посідає перше місце вже років з 5. Ну, Україна, на жаль, тільки 64-та на даний момент. Що робить індустрію взагалі сильною? Почнемо з того, що які цілі ставить перед собою будь-яка індустрія. Перше, справедливо я представив цілі, які представив Ярослав. Які цілі ставить перед собою академічна наука? Публікувати статтю, зробити патент, отримати гроші для майбутнього дослідження. В принципі, можна сказати, що це егоїстичні цілі, і деколи вони навіть бувають дуже утопічними, як на прикладах, які надіяв щойно Ярослав. Академічна наука, індустріальна наука ставить ціль теж отримати статтю, але не для того, щоб стати відомим. Для того, щоб унеможливити патенти в цьому регіоні. Якщо результати опубліковані, вже ніякого патенту ніяка компанія не зробить. Вони отримують так звану freedom of operation. Стаття може бути ціллю, патент може бути ціллю, але в більшості випадків це є якийсь продукт або технологія, щоб його зробити, продати і заробити гроші на майбутнє. Теж егоїстична ціль – заробити гроші, чому? Але вона дуже мало утопічна, ніколи не буває утопічна, тому що це має бути спрос на те, що ти продаєш. І це призводить до того, що підхід до проєктів, які ми виробляємо, які ми розробляємо, різний підхід до оцінки проєктів, і також різний підхід до виконання проєктів. Як ми створюємо взагалі майбутні проєкти або майбутні продукти? Кожна компанія, і наша зокрема, робить просту річ. Справи ми маємо те, що ми можемо. Наша компанія може виробляти скло для архітектури, для потягів, для дисплеїв. А справа ми бачимо глобальні тренди, які з великою долею вірогідності мають бути. Зміна в демографії. В 2050 році ми будемо мати 9 мільярдів населення. Урбанізація. Більшість людей буде жити в містах. Глобалізація. Зміна клімату, Information Communication Technology. Ми маємо всі комп'ютери в мережах, телефони, в яких можна читати наукові статті, або дивитися пробки. Але це все ще йде далі і далі. Тобто ці 5 трендів з великою долею вірогідності мають бути. Все, що ми робимо, ми намагаємося екстраполювати наші знання, наші технології в майбутнє і ретрополювати глобальні тренди. І на перетині екстраполяції і ретрополяції виникають нові можливості, нові ідеї. Наприклад, в моїй компанії це може бути скло з якимись тач-компонентами, це може бути великий дисплей або якийсь інтерактивний дисплей з 3D-візуалізацією, може бути скло для віртуальної реальності. Ці всі ідеї виникають і на наступному прикладі я хочу показати, як ми ці ідеї розробляємо і влучуємо в життя. Сама ідея, взагалі, на мою думку, ніколи не приходить у вісні. Поїдеш і раз, і прийшла ідея, і починаєш розробляти. Ні, так не буває. Я так думаю, що так не буває. Для ідеї потрібні знання. Для ідеї потрібен досвід. Для ідеї потрібна креативність, сміливість. Ці всі речі необхідні, щоб зробити гарну ідею. Є ще декілька правил, які я надаю деколи своїм співробітникам, але головне правило в нас в індустрії. Я процитую Джо Саттер,
Це головний конструктор Jumbo Jet Boeing 747. Це найуспішніший авіапроект в індустрії. Він сказав: "The best development results are born of dialogue with the customers". Найкращі взагалі результати – це коли ти розумієш, що від тебе хочуть. If you don't understand what the customer needs, you won't up with a successful product. Якщо ти не розумієш, що від тебе хочуть, як ти можеш створити успішний продукт? Можна створити. Є, звичайно, винятки із цього правила. З будь-якого правила є винятки. Ось вам кілька винятків. Гутенберг. Коли він розробив свою друкарську систему, 93% населення взагалі не вміло читати. А тим решті 7% в половині ще потрібно були окуляри, які теж на той час не існували. Генрі Форд. Коли він питав людей, що б ви хотіли, люди на той час сказали, звичайно, лошади, які швидше бігають. Але ніхто не сказав, що ми б хотіли машину. Цю людину ви вже знаєте, Стів Джобс, коли його спитали, скільки грошей ви витратили, щоб підтримати маркетинг, iPad. Сказав, нічого. Це не їхня взагалі справа знати, що я їм запропоную. Такі приклади, звичайно, є, але таких прикладів мало. В більшості своєї індустрії працює дуже прагматично. Ця прагматика полягає в слідуючому. Якщо в нас є ідея, у нас є ідеї. Перше, що починається фаза, перша фаза в індустрії, це починається з вивчання літератури, так як казав Ярослав. Вивчаються патенти, вивчається література, тому що дуже багато було зроблено вже до нас. Але тільки література, на першій стадії ми вже намагаємося оцінити. Взагалі це реально? Взагалі це можна зробити? Це дасть якісь переваги? І які гроші ми можемо заробити. Це дуже звичайна оцінка, хай буде це буде дуже приблизна оцінка, але ця оцінка вже на першій стадії має вже існувати. Я наведу вам такий приклад, як ми робимо таку оцінку. Ну, коротенький вступ до самої проблеми. На жаль, немає даних по Україні, це дані з Америки. Будівлі використовують 40% енергії. Дуже багато. Куди це йде, в основному, ця енергія? Дві треті використовуються для опалення, для освітлення і для нагріву приміщення. Тобто все, що ми зробили технологічно для покращення цієї проблеми, тобто зменшення споживання енергії, це все є цікавими технологіями для майбутнього. Наприклад, для цієї проблеми ми виробляємо скло, яке не випускає тепло. Це стандартне скло, тобто взимку, коли ми генеруємо енергію тут, то вона не виходить через вікно на вулицю. Але влітку така проблема може призвести до парникового ефекту. Тому що сонце світить, а тепло не виходить, то буде тут ще як пекло. Для тих випадків ми робимо скло, яке захищає від сонця. Але це скло дуже гарно використовувати десь там біля екватора. Ну, Україна не є не біля екватора, не є за полярним кругом, тобто для України потрібен якийсь компроміс. Це компроміс якось таким чином знаходиться. Але було б дуже гарно мати якесь таке скло, яке б покрутили ручку, або краще нічого не робили. Коли тепло, воно само виключається, коли холодно, змінюються ці властивості. Таке скло є. Воно базується на чотирьох ефектах електрокромізму, тобто властивості матеріалу змінюються від впливу електричного поля, газохромізм, матеріал змінюється в контакті з газом. Термохромізм – це вплив температури на властивості матеріалу і фотохромізм. Думаю, що кожен знає, хто окуляри має, є такі окуляри, які затемняються від сонця. Тож, взяти цей приклад термохромізму. Один з ярких прикладів цих матеріалів – це є діоксид ванадію, який є напівпровідником при температурі менше ніж 70 градусів Цельсія, а при нагріві більше ніж 70 градусів Цельсія, він стає металом. Звичайно, властивості змінюються, метал проводить дуже гарно. Цю температуру переходу навіть можна дещо змінити. Дуже цікавий матеріал, в принципі. Як би взяти його і не палити на скло. Коли тепло, він переключається, стає металом, тепло відбивається. Коли холодно, то він стає прозорим. Як би
подивитися так на поверхні ідеї ніби і непогано. Але те, що робить нас сильним, це деталі. Давайте зглянемо на деталі. Деталі такі, це наш сонячний спектр. Це те, що бачить наше чоловіче око. А це спектр пропускання цієї плівки ванадіового діоксида в напівповідниковому і в металевому стані. Ми можемо порахувати таку інтегральну кількість сонячної енергії, яка проходить через таку плівку. Ми бачимо, що зміна, незалежно від товщини плівки, зміна в пропусканні сонячної енергії через таку плівку не є великою. Тобто технічно переваг тим дуже багато. Але від собі, коли холодно, плівка стає прозорою, і все тепло, яке ми тут генеруємо, все виходить на вулицю. Тобто ідеї, воно не надає ніяких нам технічних переваг. Я вже не кажу про естетику. Це те, що ми хотіли бачити через наше скло. Той, хто бачив колись ванадіум діоксид, вона такого коричневого жовтого світу, ну, виглядає не дуже естетично. Тобто не задовольняє ніяких функцій або дуже мало. Естетично не дуже гарно. Я вже не кажу нічого про виробництво. Виробництво в сучасних умовах, я не буду вдаватися в ці деталі, а скажу або неможливо, або з великими-великими інвестиціями пов'язано. І це цей висновок робить саме мій департамент. Цю ідею технічно переваг або ніяких, або взагалі, або дуже маленькі, технічно виробити на даний момент неможливо, але якщо можливо, то з великими інвестиціями. У нас в компанії працюють не тільки фізики, які роблять такі висновки. У нас в компанії працюють економісти, бізнес-девелопмент. Вони дивляться на цю проблему трохи інакше. Вони дивляться, скільки взагалі в Європі використовується якого скла. 44% всього скла. Це просто просте скло, без ніяких функціональних понанесень. 42% подвійне скло, але все одно без яких функційних нанесень. І тільки 12, відповідно, 2% це високотехнологічне скло по всій Європі. То на який ринок ми хочемо вийти? Якщо ми цей ринок не можемо забезпечити з тим, що ми вже виробляємо, то ми приходимо на ринок з новою розробкою, яка відповідно коштує 5 або 100 євро за квадратний метр, а стандартні продукти коштують 5 євро. Хто купить такий продукт? Звичайно, що такий продукт нікому не потрібен. І кожній компанії в цьому бізнесі це зрозуміло. Я думаю, ніхто цього не робить в цьому світі. Але академічний світ має свої думки. Якщо ми подивимося кількість публікацій на цю тему, тему ванадіо діоксид, то вона, в принципі, неухильно зростає. Гроші даються. І завжди, якщо почитати ці публікації, пишеться майже одне і те ж. Як це гарно використовувати в будівлях, як це для яких Smart Windows, Intelligent Coatings, якийсь премію дали кілька років тому. Тобто цей приклад показує, що академія, як сказала, індустрія мало спілкується з один з одним. Ми не розуміємо, чому публікуються такі роботи, а академія не розуміє, чому це не можна використати. Цей діалог, на жаль, і в Швейцарії не дуже інтенсивний. Але якщо ідея пройшла цю першу фазу, і нам здається добре, цікаво, давайте займатися цим далі, переходимо в другу фазу. І друга фаза – це фаза, є фаза концепції. Тут ми строюємо концепцію, визначаємо, що ми саме хочемо досягти, які параметри мають бути, які цілі ми досягаємо. Визначаємо приблизно часовий горизонт. Звичайно, ми не можемо все це створити дуже точно зробити. Але ми намагаємося своїми знаннями, своїми найкращими умовами, намагаємося якнайкраще це оцінити. Четверта фаза – це development phase. Це сама велика фаза, напевно, де робляться симуляції, де робляться експерименти, де робляться прототипи. Це велика затратна фаза. І на протязі цієї фази ми завжди дивимося, а що трапляється поруч нас? Чи якась інша компанія щось гарно розробила? А може
Марк змінився, ринок змінився. Тобто цей постійний моніторинг всіх параметрів, він є необхідний. Тому що наприкінці можеш зробити гарну розробку, яка нікому не потрібна. І остання фаза – це так званий ramp-up, тобто коли вже готовий продукт виходить із R&D і переноситься в виробництво. Ну, на цій фазі моя група вже не стільки задіяна, але те, що ми все одно і на цій фазі робимо. І на цій фазі навіть виникають помилки. Це вже бачили цей приклад, цю таблицю. Я хотів би звернутися до електрохромних матеріалів. Це така система. Маємо два скла, 5 шарів, прикладаючи напругу, інжектуємо заряди в активну зону. Ця зона фарбується. Відповідна еджекція цих зарядів, щоб витягнути назад, вона буде просвітлена світлом. Які продукти є, існують на ринку? В прикладі компанії U-Glass, бачите, прозоре скло. Якщо ми пропускаємо струм, стає таким темно-темно-синим. Продукти є, є компанії, які навіть виробляють таке скло. Наприклад, E-Control, Sage, Chromagenix, Gentex, U, Magna, Gazimat, Swishman, Reserve, DSPN, Ravenbrick. Як ви думаєте, скільки з цих компаній заробляє грошей? Скільки? Одна. Жодна. Жодна з них не є успішною компанією в тому плані, що вони заробляють власне гроші. Вони всі живуть або від venture funds капітальних, або мають за собою якісь потужні компанії, які не дають завжди гроші на якісь розвитки. Це така ситуація, можна спорити за причину, що саме сталося. Гроші, як я вже казав, є важливим компонентом. Ми інвестували 1,3 мільярда в цей бізнес. Але нічого не трапляється. За ними стоять гарні компанії. Це теж нічого не успішно. Люди, гарні люди, багатьох я знаю навіть особисто, теж не є причиною цих невдач. Є кілька причин, на мою особисту думку, що саме трапило, трапляється з цими компаніями, як із маркетингової точки зору, так і з технічної точки зору. Але головне я хотів підкреслити на останній пункт. Це культура досліджень. Культура досліджень – це те, що виховується роками. Це третій основний стовп, на якому зиждеться успішна R&D. Перше – це люди. Друге – це грошова підтримка від компанії. І третє – це культура цих людей. Культура – це дисципліна. Це розуміти деталі, як вже я показував вам. Це орієнтація на результат. Це вміння прийняти ризик. Це конструктивна конфронтація. Це не спориться, не образи один на одного, а це конструктивна дискусія. Це вміння вчитися один в одного, вчитися дивитися, що роблять інші. Це state of constant urgency, те, що я називаю позитивна параноя. Це не слід думати, що я саме розумний, а всі інші, крім мене, не розуміються всі проблеми. Ні. Слід думати, що біля мене можуть бути люди, які краще розуміються в цьому. І це надає додаткову мотивацію, додатковий стимул. Якщо весь цей процес гарно працює, від А до Z, як я його описав, і виходять гарні продукти. Я не буду, звичайно, всіх переліковувати. Можу, як приклад сказати, компанія IBM, яку всі знають, отримує просто за свої ліцензії 1 мільярд доларів на рік. І під кінець я би хотів сказати, що це, що я представляю, це, звичайно, не є якимось рецептом успіху. Це є просто погляд, як працює індустрія на Заході. Але кожна країна має свою специфіку, кожен бізнес має свою специфіку. І я хотів би закінчити словами Тараса Шевченка, який сказав, що вчитесь, читайте, чужого навчайтесь. Головне, що військово не цурайтесь. Дякую за увагу. Скажіть, будь
будь ласка, по-перше, ремарка, що мінору дуже багато, хоч трошки мажору дайте, а по мажору Горизонт 2020, там ясна справа, якщо F6, F7, там оце коли стейджі була фундаментальна, то тут в індустріальному реплікейшн, там запит по SMEI, Small and Middle Enterprises. До речі, ваші як позиціонуються, як SMEI чи правильно? У нас концерн. Так, але в концерні SMEI є. Він може бути СМІ, може не бути СМІ. То чи є у вас досвід от, вже в Горизонт 2020 консорціям, де ваші, ну, по суті, СМІ виступають учасниками цих консорціумів? Є, такий досвід є, на жаль, досвід негативний. А чому? Є кілька складових цього. По-перше, в таких великих програмах приймають участь багато компаній. Дуже тяжко знайти порозуміння по IP, хто буде мати права в кінці кінців. Тому що це може компанія бути, які в принципі знаходяться в певній конкуренції. По-друге, дуже великі програми на мій досвід є неефективними. Дуже тяжко створити ефективний менеджмент цього проєкту. Про те, що я казав, дивитися за проєктом, хто що робить. Ці всі програми отримали гроші і кожен робить все, що хоче. Для індустрії це, в принципі, не є цікаво. Тобто інтереси індустрії не, як сказати, не цікавить дуже сильно університет. Університет цікавий, тому вже чує, що університет більш-менш цікавий. Але це не цікавить індустрії. Тому співробітництво, скоріш всього, не є ефективним. Воно є тоді ефективним, коли можна отримати гроші від цієї програми. Індустрія, певне, отримує гроші якісь. Індустрія дивиться, це дуже прагматично. Навчався в Україні, навчався в Німеччині, зараз викладаюся в залі. У мене є досвід університетський. За мої часи, коли я навчався в 90-х роках, за все своє життя я поки що не бачив кращих професорів, які були на той час в університеті. Це були просто професіонали свого діла. Недолік, можливо, такий є, що університети, звичайно, не мають матеріальної бази. Тобто, коли йде діло більш до практичних знань, ну, на плані фізиці, звичайно, це потребує дорогого обладнання. Тому практична, як би мовити, практична освіта, напевно, дуже сильно на швейцарських, зокрема, університетах. Але недолік швейцарських університетів такий, що професор має сам дуже багато адміністративної роботи і дослідницької роботи. Тому, виходить, ідеальної системи, я не знаю ідеальної системи, нема. Є сильні сторони в українській освіті, є сильні сторони в західній, скажімо так. Дуже дипломатична відповідь. Дякую. Так, будь ласка. У нас не так багато патентів. Я не знаю кількість, можу подивитися в будь-якій базі, скільки у нас патентів. Різні компанії, різні патентні політики. Як я сказав, патент – дуже дорога річ. Тому деякі компанії роблять взагалі ніяких патентів. Вони розробляють ноу-хау і роблять це, і ніяких патентів не потребують. Звичайно, є ризик, що хтось своєю головою сам колись дійде до цього. Є певний ризик. Але патент – це теж певний ризик фінансовий, в першу чергу. Виграти патентну справу – дуже складна річ. Так, будь ласка. Пане Андрію, от ви в своїй доповіді багато розповідали про взаємодію
академічної науки, скажімо так, з ініціативної індустрії. А таке питання, от як в Швейцарії відбувається ця взаємодія, скажімо так, з ініціативою університетів? Чи є взагалі така практика? Є. На мій досвід, є програми, в принципі, в Швейцарії є ефективні програми, які мають поєднувати університети і індустрію. Але проблема в тому, що цілі різні. Індустрія і академічна наука, університети ставлять різні цілі перед собою. І ця співпраця, коли різні цілі, різний підхід до справи, різний підхід до проєкту, ця співпраця не завжди є ефективною. Тому що, як правило, якщо подається такий грант з індустрією разом, дуже часто в мене такі були випадки, що на цьому співробітництві закінчилось. Університет отримав гроші і робить все, що він хоче. Але все не тільки, що я би очікував від нього. Такі проєкти, ми закривали такі проєкти. Вимушені було закрити такі проєкти. Буває так, в принципі, що університети, більш за все компанії йдуть все-таки в університети, якщо компанія має ресурси обмежених компаній, тобто колись треба робити цей аутсорсинг. Компанія звертається до університетів, будь ласка, допоможіть вирішити чусь іншу проблему. Всі там питання, за які вони вирішуються, в принципі. Дуже рідко університет приходить до компанії свою ідею, каже, давайте, в мене є гарна ідея, ми давайте щось робимо. Такі випадки, на жаль, рідкі. Але не буває, наприклад, той професор в Німеччині, який отримав приз за ванадіум діоксид, він звернувся до мене з пропозицією, щоб ми розробляли цю ідею. Дискусія в нас була приблизно хвилин 5. Я навів саме ці аргументи, які я вам навів. Після цього та дискусія закрилася. Тобто ми, звичайно, раді би були. Будь-яка компанія була дуже рада, щоб приходили ідеї. І ми б щось розмовляли, тому що компанія, звичайно, має розвиватися. Але, на жаль, всі ідеї не витримують цієї, не всі ідеї. Але більшість ідей не витримує цієї першої фази оцінки. Дякую. Так, будь ласка. Андрій, скажіть, будь ласка, який процент на сьогодні у Швейцарії від ВВП виділяється на науку освіту? Знаєте, я навіть мав ці, недавно бачив ці цифри, зараз не можу пригадати, але я подивлюся і напишу вам імейл. 2%. Абсолютно. Але для всієї зонки це дуже суттєва цифра. 2%, а тут людина додає, а в абсолютних цифрах, тому що... Це ціло 9 мільярдів чи що? Через це видатки дуже високі. Я думаю, що в Україні, якщо ви хочете вести паралель з Україною, тут треба в Україні знаходити свої пріоритетні напрямки дослідження. Була в нас ж хороша хімічна індустрія. Багато, починаючи з таких примітив, як міндобре, полімери. Фокусуватися, знайти свій фокус. Була фармацевтика така, може не високого на дуже рівня, як в Швейцарії, але все рівно була. Дуже хороший є приклад в Індії. Забувся прізвище засновника компанії. Що вони роблять? Вони дивляться в патентних базах даних, які ліки випускаються тими саме Roche, Bayer і європейські компанії. Потім синтезують майже таку саму речовину, додаючи одну там метильну групу. Yeah. І продають це в 100 разів дешевше
на англійському ринку. Просто там мільярдна компанія. Тобто, на мою думку, досить успішний і екзотичний вид діяльності. Але хороший приклад. Було по Швейцарії. Ні. Відповіли, дякую. Таке запитання. З вашої доповіді я зрозумів, що не знаю, що в Європі чи в світі приблизно 40% людей користуються звичайними стеклами. Ще 40 там подвійним. І лише маленькі, такі, як пошарок, цими багатошаровими, модифікованими. Тому, чому така ситуація? Чи це просто дорого? Тому вони не ставлять. Чи це не настільки вигідно з точки зору там якоїсь компенсації коефіцієнту там, теплозберігання, наприклад, того саме. У нас зараз кожна людина, яка ставить 100 пакет, напевно, з 90% вірогідністю поставили енергозберігаючі в Україні. Незвичайні строки, навіть не впливаючи подробиці, чи це правильно, вибач, чи неправильно. Просто це модна технологія, тому давай я там заплачу трошки більше, я поставлю якісь модні стіклопаки. Чому така ситуація в Європі, наприклад, що не такі високі? Відповідні нормативні акти щодо використання такого скла вони були прийняті не так давно. Мені здається, що в 70-х роках. Тому більшість скла, яка існує в Європі, вийшла з такої самої старої. А скло живе 15-20 років. Просто не встигли. Всі нові будівлі, які є вже, які зараз будуються, вони мають мати теплозахисне або інше складне скло. А старий ринок не так і залишився. Ясно. І друге тоді питання. Перспективність у цих фото- і електрохромних покриттів. Я так зрозумів, що це не зовсім цікавить саме промисловість, бо чи складно виготовити, чи дуже дорого, наприклад, не буде користуватися попитом. Чи дійсно ця технологія буде в майбутньому впроваджена, і хто буде ініціатором? Промисловість, яка все-таки вирішить якийсь спосіб, як його швидко робити? Чи це буде якийсь науковий прорив, там, технологія, яка, скажімо так, прийдуть до промисловця, люди скажуть, ось готова технологія, давайте швидко робити? Гарне питання. Хто буде? І не той, і не той. У мене такий досвід є, особливо з електрохроміком, я багато і сам займався електрохромічними покриттями, і в компанії, звичайно, яка виробляє склопиці, цікавиться цим технологіями. Але в кінці кінців вирішує це питання керівництва країни, якийсь нормативний комітет, який пише норму і каже, таке має бути таке скло. І тому, звичайно, той, хто будує будівлю, він перша його ціль – це збереження енергії. Оце той, хто будує, він в першу чергу хоче дешево це побудувати. Його не цікавить, може якийсь банк або штаб квартири Google, то вони таке хотять собі зробити, або якийсь знаковий об'єкт, але це одиниці. Тобто, звичайно, таке будівля, офісний центр, той, хто його забудовує, він в першу чергу намагається зробити це дешево. Воно має бути дешево, воно має бути відповідати нормам. А норма мені каже, таке звичайне теплозберігаюче скло, воно 5 євро. А тут приходжу я його з електрохромним покриттям і кажу, тут є таке мене покриття, тобі буде зберігати енергію, але коштувати буде 700 євро за квадратний метр. Так би вам би сказали, купити за 5 або за 700. А енергозбереження може буде, може ні. А потім воно зламається, треба його міняти. Це ж таке серйозно. Тому в багатьох випадках це регуляторний орган, який норми, і ціна. Тому у нас така політика, така порада, що завжди треба розуміти, що людям потрібно. На даний момент
замовнику потрібно дешево, ефективно будувати. Такі продукти потребуємо ринок. Ці продукти складні, вони складні в виробництві. Це дуже такий ринок, який ніше на ринок, я б сказав. І компанії дорогі собі не збираються. Але це не приносить компанії виробнику. Питання було, чи буде прорив там чи ні, я так само про цього хочу займатися. Якщо і прорив буде з наукової точки зору трошки там, то воно на ціну не так впливає. Впливає на ціну якраз дуже багато інших компонентів. От показана була структура, там все рівно треба два скла, напилені з transparent conductive oxide, з прозорим провідним шаром. Плюс треба це монтування, плюс там ці всі провода. І коли розглядається ціна повної системи, то ці всі допоміжні компоненти, вони переважають вартості саму ціну електропроводного цього шару. Тобто я схильний, якщо відповідати на ваше питання, це має індустрія покаже, і вона вже це питання за індустрією вирішення. А цінову політику впливає, як і кількість вироблених цих електропонних вікон, так і закони, які діють в даній країні. Так само от і фотовольтаїці. Трохи багато є таких прикладів. Наприклад, думають, давайте зробимо дуже дешевий, наприклад, провідниковий шар, в два рази знижимо його ціну. І тоді наша батарейка, відповідно, теж буде десь в два рази дешевше. Утопічна думка. Якщо брати тонкошарову сонячну батарейку, то ціна напівпровідника в сумарній ціні модуля 10%. Тобто якщо зробити це з повітря, вона нічого не коштує, то сумарна ціна зменшиться там 10%, не більше, не менше. Значить, означає, що ефективність цієї альтернативної технології має бути така сама. Ми не маємо права втрачати ефективності. Тобто тут треба брати, справді, неоднозначне дуже питання про успішність технологій. Тут треба брати всю систему в комплекс. Навіть тих людей, які встановлюють цю технологію. Наприклад, китайці роблять зараз на автомобілі стекла, на конкретну модель, марку. Тільки ножа, воно тобі темніше, тепліше, тобто робиться під свої потреби. Чи це буде масова технологія, наприклад, для автомобілів? Я вважаю, що це просто необхідно. Ця технологія відома, вона це називається PDLC, Polymer Dispersed Liquid Crystals, або SPD, Suspended Particle Device. Тих технологій є в автомобілях, вони, зокрема, використовуються. Я не знаю, як китайські, не знаю, що Mercedes в деяких моделях їх використовує. Використовують дорогі літаки, такі як чесно, свої бізнес-джети роблять з такими автомобілями. Що можна сказати? Така ціна квадратного метру такого продукту складає приблизно 1200 доларів. Дякую. Я перепрошую, у нас просто ми по часу обмежені. Будь ласка, останнє запитання. Чи не здається вам, що питання вирішення цієї проблеми стоїть скоріше в законодавчій і тільки в законодавчій площині, тому що лампочки в три рази дорожчі за лампочки рожеві. Але Європа і Америка заборонили їх просто продавати. І всі купують лампочки, як би дорого вони цього не коштували. Що їм потрібно довговічність, там, продовжувати час життя, там, гарантію і так далі. У нас сьогодні дорожче, так само дорога, як і ваша технологія, але вона є вигідною і перспективною. І тільки такі країни, як там, Україна, Росія там, і так далі, вони ще продають такі лампочки. І то вже йде тенденція до дороги. Тому якщо заборонити за законодавчому рівні продавати таке скло або зменшити цей продаж до якогось там просто відсотка, і всі проблеми вирішуються. Його ще є, тобто є справа. Для України це не є актуально, так само, як і заборона продажу лампочок рожевих. А для Європи це форт. Я не думаю, що таке активне втручання держави буде успішно. Ну, але LED-лампочки тільки LED продаються. Лампочки рожарні заборонили Європу? Ні, є не тільки LED продаються, є, як називається, є фотолюмінесцент. Я не розповідаю, що продаються LED продаються. А лампочки рожарні?
дешеві заборонили. Так в чому ваше питання? Здається вам, що питання виключно лежить політично. Треба йти в політику. Ставати президентом. Ти сказав, що є регулюючі органи, які регулюють на рівні держави. Відповідь була. Ні, це в іншу площину. Давайте подякуємо доктору.